Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Це сьогодні спільний ефір радіо «Київ-ФМ» і телеканалу «Київ». І у нас сьогодні гість, напевно, найцікавіший для всіх киян. От повірте мені на слово. Чому? Ну, тому що це мер Києва Віталій Кличко. А хто може бути цікавіший для киян, ніж мер Києва? Добрий день, пане Віталію. Вітаю вас. Дякую, що знайшли час прийти. Ми пана Віталія давно хотіли в студію залучити, але тепер привід є прям такий, що як же ж не залучить. Очевидно, що розпочнемо з метро, а я про інше хотів поговорити, але, по-моєму, зараз це питання цікавить всіх. Тому одразу з міста в кар'єр. Да, до речі, я забув сказати, що у нас, ви можете подивитись на екрані, є вайбер номер. Якщо у вас є питання, будь ласка, пишіть. Не факт, що ми встигнемо задати пану Віталію, але я гарантую, що ми їх йому передамо. А тепер, власне, да, перше питання. Я думаю, ви чули ці жартики, пане Віталію, про те, що у нас дуже цікавий мер, який не відкриває станції метро, а закриває. Да? Ну, це дійсно проблема, що у нас 2014 року не відкрилось жодної станції метро, і зараз всі прекрасно розуміють цю історію з тими 6 станціями. Питання тут таке. Абсолютно очевидно, що цей метро будували, звичайно, не ви, його будував там Черновецький, Штурмовщина, це все ясна справа. Але ви вже 10-й рік при владі, і сказати, що ви не чули про цю проблему, напевно, точно неможливо. Чому сталося так? Неможливо було якось цю історію полагодити, щоб не сталося от такої от історії, коли тупо реально величезна кількість відрізана просто масивів через ті станції? Що відбулося, поясніть, будь ласка. По-перше, я хотів би сказати, що зараз багато спекуляцій на цю тему йде. Оперативними діями ми упередили виникнення надзвичайної ситуації, яка могла відбутися. Дійсно, те, що ми зупинили рух поїздів на цьому напрямку, це надзвичайна ситуація, тому що великі артерії, особливо метрополітен, це артерія нашого міста, і великі складнощі для тих людей, які живуть зараз на Теремках, це дійсно. Але з п'ятницю 8 грудня ми повинні були з міркувань виключно безпеки, з урахуванням технічного стану тунелю. Ми були вимушені, хочу підкреслити, вимушені зупинити рух поїздів на станції Сіні Гілки між станціями Теремки, Діміївська. Там ще раз, ми вимушені були ухвалити це рішення, оскільки безпека для кожного з нас – це є ключовим пріоритетом. Ви тільки що вже озвучили, ці станції були побудовані, це одна із таких нових гілок метрополітену, вони були побудовані в проміжку часу між 2008-2010 роком. І навіть тоді виникали проблеми з будівництвом цих станцій. Там розрили, там проблеми були із проходом, дуже складні ґрунти, підтоплення, тому що станції розташовані безпосередньо поблизості ріки Либедь. І тоді ще при будівництві виникали проблеми, навіть загубили там щит, який проходив. І в березні, навіть 3 місяці після того, коли цю станцію вже відкрили, 3 місяці після цього, відбулася теча води з винеском в піску. В квітні, через декілька місяців, цю станцію вже відремонтували, цю аварійну ситуацію ліквідували. І протягом всього часу експлуатації проводились постійні обстеження і нагляд за цим тунелем. Те, що теча виникає в метрополітені, це нічого особистого нема. Для цього існують дренажні насоси, дренажні споруди. І якщо невеликий потік води, це нічого такого надзвичайного не відбувається, не тільки в Києві, це взагалі практика метробуду у всьому світі. Користування підземними тунелями. Але в листопаді ситуація погіршилась і з'явились значні течі тунелі. І ми, враховуючи це, робили відповідні роботи і зменшили рух транспорту там до 25 кілометрів на годину. Але вода почала ще більш тиснути на стінки тунелю, і він почав, деформація почалася. І рух поїздів ще збільшував деформацію тунелю,
за якими ми спостерігали. І після фахового обстеження вирішили закрити рух в терміновому порядку. Зараз працівники продовжують виконувати свої дії відносно протиаварійних заходів і встановлення металоконструкції. І зараз виконують необхідне обстеження цього. Багато спекуляцій на цю тему. Багато, що там затопило станції і так далі. Я одне можу сказати, затоплення нема. Ми, ще раз хочу сказати і підкреслити, оперативними нашими діями зробили все для того, щоб упередити виникнення надзвичайної ситуації, яка могла б мати наслідки. Наслідками того могли б бути і затоплення тунелю, і, не дай Бог, людські жертви, і безпека для нас було і залишається виключним питанням. Пане Віталію, два питання ще. Наскільки я розумію, значить, я думаю, це питання всіх цікавить. Оті станції, які зараз не відрізані, які не працюють, вони ж будуть продовжувати працювати в якості укриттів на момент повітряної тривоги? Всі станції метрополітену використовуються, і також ці станції без виключення використовуються як укриття. Угу. Випадку тривоги вони відкриваються, і кожен може їх використовувати в цей час як укриття. Ну, з приводу тих питань, які теж, повірте мені, там теж дуже багато друзів просили вас запитати. Зараз дуже багато інформації гуляє вже в інтернеті про те, що у нас це далеко не єдине проблемне місце в Київському метрополітені. Називають, наприклад, станції там перегін між Контрактовою площею, Тарасом Шевченко, і цим дуже лякають. Мовляв, там теж буде та сама історія. І тоді у нас ще буде оболоні Виноградар відрізана. Які ще є проблемні місця в Київському метрополітені? І взагалі у нас є шанс, що ще десь така історія може виникнути? Там багато спекуляцій і таких різних думок. Я ж також за соціальними мережами, там, що виникло, що було проблемою виникнення, які проблеми, плавуни, там різні термінології використовуються. Я хотів би, щоб ми не дали можливість зараз, науково-дослідницький інститут будреконструкції зараз проводить висновки, обстеження, і шурфи роблять в геологію вивчають для того, щоб дати чіткі відповіді, що сталося, що відбулось. Ці конструкції якось були не так зроблені. Гідроізоляція не так була зроблена. Сув ґрунтів був. Тобто найближчим часом ми зможемо чітко дати відповідь на ці питання, які всіх турбують. От з приводу суву ґрунтів теж питання, яке я бачу точно, як ви кажете, спекуляції, але це прям дуже обговорювана тема. Дуже багато обговорюють, що, мовляв, ці проблеми можуть виникати через те, що у нас є дуже багато забудов над тунелями. От, наприклад, конкретно про це кажуть, що там проблема може бути от в цьому от черговому торговому центрі Ocean Mall, якщо мені пам'ять не зраджує, який над ним. І, мовляв, воно якраз могло викликати оці от суви ґрунту, і почалося те, про що ви говорите. Давайте знаєте, що були суви ґрунту. Що стало причиною? Mm-hmm. Я вже сказав, чи технічно, це не чітке виконання робіт, це погана гідроізоляція була зроблена. Це ми розуміємо, що там проблема ділянка з самого початку була, і з самого початку введення в експлуатацію, також я вже казав про ті тріщини, і проблеми з гідроізоляцією були. Що стало? Ми зможемо найближчим часом вже отримати фахову відповідь на це питання. Що стосується інших споруд, які там були. Що з ними робити, якщо що? Оце найголовніше питання. Давайте почекаємо. От okay. в цьому напрямку. Мали вони вплив? Якщо мали, це одне питання. Якщо не мали, тому що, наскільки я розумію, там відстань достатньо більше пів кілометра, може бути кілометр від тих будівель, про які забудов, які ви говорите. Ще одне питання, там, само собою, зараз всі колеги сьогодні робили відео з тим, як зараз складно добиратися з теремків і так далі. Окей, питання таке. Наскільки я пам'ятаю, перший термін, який сказали зараз, ці станції закриті на 6 місяців. Окей, якщо раптом, умовно, 6 місяців... Ми говоримо про приблизний срок. Приблизний. Приблизний срок. Якщо, от, наприклад, це, ну, от, я там дивився от те, які були приблизні такі ж аварії, от, ну, вибачте, в Петербурзі така аварія схожа була, і там в результаті прийшлося рити новий тунель, тому що той тунель вже був негідний використовуватись. Що буде робити місто, якщо виявиться дійсно, що, наприклад, умовно цей тунель ну не вийде за 6 місяців відновити там через якісь причини? Є якісь плани, тому що це ж величезні мастили, які виходять відрізані зараз від нормального сполучення, чи ні? Ну, ми зараз з вами займаємося тим, що починаємо саме прораховувати різні варіанти від найгірших, може бути це
нам займе декілька місяців. Не більше, ніж 6 місяців. Може бути і більше. Але попередньо інформацію, ми ж володіємо такою інформацією загальною, фахівці сказали, це приблизно 6 місяців. Ту інформацію також ми озвучили, тому що відповідної освіти ні у мене, ні у вас нема. І тому я хочу в цьому напрямку надати експертну думку тим, хто займається цим все своє життя і мають фахову освіту і так далі. Я думаю, що найближчим часом ми зможемо відповісти вже фахову оцінку отримати від тих людей, які можуть чітко сказати. Ще одне питання досить важливе. Дивіться, ну це, в принципі, для всіх зараз проблема міст. Те, що дійсно, у нас взагалі мобілізація триває, дуже багато людей із ЖКХ, там всяких досвідчених людей, робітничих професій забирають в армію. Що, чи вистачить у нас ресурсів у Києві, ну, бо це дуже, дійсно дуже складна ситуація і в плані ремонту, і в плані, наприклад, умовно, от, запуску транспорту, треба знайти водіїв, треба знайти автобус і так далі. Що місто планує робити, якісь додаткові ресурси залучати? Тобто, як вирішувати цю проблему нестачі робочої сили, фактично? Дійсно, ви дуже достатньо в цьому напрямку глибоко. На цю тему я хотів також підняти питання. Мобілізація і велика кількість працівників наших комунальних підприємств, тих підприємств, які задіяні в обслуговуванні критичної інфраструктури нашого міста. Це стосується і теплопостачання, водопостачання, електропостачання. Також у нас на сьогоднішній день достатньо великий дефіцит і водіїв. Дійсно є. Ми вирішуємо ці питання тим, що у нас дефіцит є, дійсно. Дефіцит фахівців, ну, на сьогоднішній день ми це питання поки що вирішимо, але на сьогоднішній день це таке, знаєте, питання гостре, і ми будемо розглядати, ну, ту можливість, ті професії, які вкрай важливі для забезпечення життєдіяльності міста, тим не менше зберегти для того, щоб місто існувало. Тому що будемо, давайте будемо чітко говорити, ті сервіси, які ми сьогодні надаємо, обслуговують десятки тисяч людей, які працюють в наших комунальних підприємствах, і кожного ранку ми встаємо, там сміття вивезли. Кожного ранку ми встаємо, відкричуємо вода, вода йде, але за цим стоїть великі колективи, які працюють для того, щоб вся система послуг в місті Києві працювала. Але проблема така є, поки що ми вирішуємо, і я сподіваюся, що ці всі виклики, які у нас будуть, ми також зможемо вирішити, і в тому числі ці виклики, які стався з перекриттям всіх станцій. Ми зараз скинули всі наші можливості для того, щоб ті незручності, які є зараз пересуванням, цією гілкою ми спочатку 77 автобусів, зараз збільшили до 82 автобусів, інтервал 1 хвилина, це великий потік для людей з цього масиву. Зараз 20 додаткових тролейбусів, і рух поїздів сьогодні здійснюється від станції Героїв Дніпра до станції Лубіцька за встановленим графіком. Всі станції метро, зокрема, і зачинені, без жодних змін працюють як укриття в випадку оголошення повітряної тривоги, як я вже казав. І ми також додатково організуємо рух наземного транспорту коротким кільцем від станції Лубіцька до Дімєвська і далі Голосіївська. І між станціями Лубіцька та Дімєвська для забезпечення рух також транспорту, забезпечення сполучення між цими станціями метрополітену. Так, ну добре, тепер до вас питання як до політика. Це вже навіть не стільки як до мера, як до політика, досвідченого в тому числі. Я думаю, ви прекрасно розумієте, що ця історія, якщо вона не буде там нормально вирішена, вона може стати дуже великою проблемою для вашого рейтингу і як мера, само собою, і як політика, ну, ким би ви там не захотіли далі стати і куди би не балотувалися. Ви розумієте, що це питання реально от прям... Напевно, чи не найбільший виклик вашого мерства, по великому то рахунку? Ну, знаєте що, я не можу сказати, що однозначно, я на сьогоднішній день моє завдання як менеджера забезпечити все для того, щоб місто працювало. І виникають надзвичайні ситуації завжди в місті. І ключове завдання, я на рейтинги не бачу, на сьогоднішній день моє завдання – робити все для того, щоб місто працювало. Для того, щоб всі процеси в місті, щоб всі сервіси в місті працювали, починаючи від громадського транспорту, медичного обслуговування, освіта,
багато різних напрямків, і це складна робота, і виклики, ми повинні їх подолати. І виключно від подолання цих викликів люди можуть оцінити роботу того чи іншого політика. Наскільки, ну, людини, в першу чергу. А як політик, на рейтинги дивитись, не від рейтингів залежить, залежить від ефективності, наскільки ти можеш подолати ті виклики, які кожного дня є в місті, і це наше ключове завдання. Окей, тоді, от як тоді знову питання до вас, як до мера. Один з головних питань і таких закидів, які щодо вас завжди і чуєш, я думаю, ви самі їх прекрасно бачили, що ви звинувачують те, що ви не приділяєте, м'яко кажучи, увагу, скажімо так, роботі над критичною інфраструктурою, що взагалі постійно в Києві якісь проблеми саме з інфраструктурними речами вам закидають дуже багато. І там шляхопровід, там, і на Шулявці, і Петрівка, і то, і десяте, що не робиться. Найголовніше, мовляв, що ви там займаєтесь парками, не займаєтесь інфраструктурою. Ну, прошу, от що ви можете прокоментувати про цю, про цей закид? Вирішення проблем – це щоденна робота, а не картинка. І це не хай для публіки. І ключове завдання для того, щоб місто далі працювало, для того, щоб місто не було ні в якому разі занепаді, для того, щоб далі місто надавало сервіси і також одночасно і розвивалось, тому що це наша сильна сторона, і ми повинні бути сильними не тільки на фронті, ми повинні також сильними бути в тилу. В цьому напрямку критична інфраструктура. Ми робимо все для того, щоб допомогти нашим Збройним силам. Я можу сказати, що місто Київ більше, ніж інші міста, більше навіть, ніж інші регіони допомагають нашим Збройним силам. Жодного разу не було, коли до мене звертались військові, як до очільника міста за допомогою. Жодного разу не було, щоб ми відмовили і постійно допомагаємо. Хочу ще раз зазначити, що місто, ми, громада, допомогла, це не прописано в бюджеті нашого міста, допомога в закуплення військового озброєння і так далі. Але, тим не менш, ми допомагаємо, робимо все для того, щоб і обладнання, і шоломи закупити, і броніпліти, і частину зброї, і техніку ремонтувати, і гуманітарну допомогу нашим бійцям, і дрони, ну, і Starlink. Я можу, там достатньо великий список, чим ми допомагаємо нашим військовим. Не будемо забувати, що 100 тисяч киян одягнули військову форму, взяли зброю в руки, на сьогоднішній день захищають. І ми також шефство над тими батальйонами, над тими хлопцями, які киянами, у нас сформовано багато бригад, які зараз знаходяться на фронті. Постійно ми їх підтримуємо, постійно робимо все для того, щоб допомога була. Але, тим не менше, одночасно ми не повинні в занепаді бути. Зараз там кажуть, всі гроші на ЗСУ. Ми скоротили всі витрати на ті речі, які можемо скоротити. Бюджету розвитку майже у нас нема, але, тим не менш, критичну інфраструктуру ми повинні підтримувати. І більш того, ця критична інфраструктура, від неї залежить життя людей. Ну, я багато разів казав, зараз хочу ще раз підтвердити. Дороги – це критична інфраструктура. Дорогами користуються не тільки мешканці нашого міста, а також, якщо при потребі, військові. Від стану дороги залежить по великому рахунку, наскільки швидко доїде швидка чи пожежна, коли вам необхідна допомога. І в цьому напрямку, незважаючи на це, такий важливий інфраструктурний об'єкт, який використовується, і він важливий і також і для обороноздатності, і життєдіяльності нашого міста. Це Подільсько-Лисицинський мостовий перехід. І пандемія відтермінувала рух транспорту, здачу цього об'єкту. Ми його ще не здали, але, тим не менш, запустили вже зараз рух транспорту. Це перший крок. Наступний крок ми плануємо влітку наступного року запустити вже, і кожен зараз тільки громадський транспорт між маршрутом 111 від станції метро Площі Українських Героїв до станції метро Лівобережна зараз вже рухається, і кожного дня десятки тисяч людей вже перевозять цим маршрутом. І наступного року вже рух транспорту, громадський рух транспорту, всі
мешканці Троєщини, зможуть вже проїжджати на правий берег цим мостовим переходом. І це комплекс робіт, які ми зараз робимо для забезпечення проїзду до вулиці Байзака. Роботи там вже тривають. І наступного року ми вже плануємо це зробити. Це вкрай важливо. Також... А інші мости, пане Віталію? От я просто не можу спати, бо я, наприклад, живу навіть на Лівому березі. Кожен день я бачу стан там моста Патона, моста метро. Зараз у нас ситуація ясна. Південний міст, він фактично закритий для цивільних людей. Північний іноді відкривається, іноді. Що робити з тим? Тому що з мостами просто біда. І це теж, до речі, один з головних закидів. От, Кличко винний, опять Патона не працює, нічого не працює. Що буде з цими мостами? Бо це прям критична історія. Прям от уже критичніше нема куди. Міст Патона. В рамках великого будівництва держава вийшла з спадковою пропозицією, взяли цей міст, і ми передали, тому що там багато складнощів. Міст Патона, він є пам'яткою архітектури, і держава зможе набагато швидше це питання вирішити. Ми передали міст Патона для будівництва, але війна зараз зруйнувала ці плани. Міст знаходиться в аварійному стані. Міст, який також небагато киян знають, міст Кірпи, Дарницький міст. З'їзди зроблені, але тим не менш міст не введений в експлуатацію. Ще і його потрібно там доводити до останньої стадії для того, щоб ввести в експлуатацію. Міст метро. Таких мостів було побудовано декілька експериментальних мостів в Радянському Союзі. Один із них залишився в місті Києві. Зараз вже передбачено в Європейському банком реконструкції і розвитку виділених грошей. Це майже 500 мільйонів доларів для того, щоб для реконструкції моста метро, і це ключова транспортна інфраструктура. До ремонту цього моста ми приступаємо вже в наступному році. Але 2 роки тому ми зробили одну таку ж ділянку цього мосту через Дісьонку, яка була також в аварійному стані. Зараз вже там все зроблено. І наступні зараз кроки, що стосується моста метро. Вкрай важливо зараз запустити Подольсько-Сенський, тому що без запуску цього мосту ми не можемо переходити до ремонту інших мостів. А мости – це критична інфраструктура, яка, як вже казав, і також важлива для оборони міста. До речі, так, щоб закінчити тему з метро, я так розумію, що на той час, поки ви будете розбиратися от цими 6 станціями і синьою гілкою, побудова цієї синьої гілки там до Виноградара, вона зараз припинена, тобто поки не починять цю, там нічого робитись не буде. Ні, правильно розумію? Ні. Роботи продовжуються. Роботи продовжуються. Це, я просив би не змішувати ці дві таких важливі теми. Роботи продовжуються не так швидко, як потрібно, тому що давайте будемо відвертими. Я зараз так дуже тезисно скажу, що всі станції метрополітену в місті Києві метробудом будувались. Організація, яка дійсно потужна організація, яка була в радянські часи. Потім з часом ця корпорація «Метробуд» вже перейшла в частні руки. І, на жаль, на сьогоднішній день вони не виконують ті зобов'язання, які вони взяли на себе. Там велика історія. І дійсно ми вимагаємо постійно для того, щоб вони дотримувалися тих графіків, які зараз ідуть. І у нас постійно там... Я розумію, що можуть сприймати це як... Отговорки, там, коронавірус, обмеження роботи. От тоді треба було робити, військові дії і так далі. Ми розуміємо все це, відтермінування, введення в експлуатацію. Але, тим не менш, роботи там продовжуються. Я також хотів би зробити акцент на тому, що найближчим часом ми зможемо Дігтярівський шляхопровід. Це ті, я хочу нагадати, тим, то всі пам'ятають, декілька хайп такий був, мост впав. Я коли отримав цю інформацію, що міст впав, ми його розібрали, новий не побудували, тобто моста нема, він вже впав. Там на будівельному майданчику впали декілька конструкцій, але проїзд ми вже зможемо відкрити цього року. І робимо все для того, щоб максимально швидко це зробити, тим не менш з дотриманням якості і проблем
пересування в місті Києві, яка достатньо велика на сьогоднішній день, тому що місто повне, і люди повернулись в місто, тому що у нас в місті Києві, як в кращому місті в Україні, працюють всі сервіси, місто найбільш захищено. І сьогодні вночі ми бачили, дякуючи нашим протиповітряній обороні, нашим збройним силам, збили всі ракети, які рухались на наше місто. Деякі об'єкти пошкоджені. Слава Богу, ніхто не загинув. Там частина цих ракет збитих попадала. Але, тим не менш, місто Київ захищено краще, ніж інші міста. Тому люди приїжджають в місто Київ. До речі, в місті Києві на сьогоднішній день знаходиться кількість людей майже така ж сама, як і до військових дій. Але 3,5-3,6 мільйона мешканців в нашому місті. Але з цих 3,5-3,6 мільйона приблизно десь біля півмільйона переселенців зі Сходу і з півдня України. Кожному з них потрібно надати допомогу, кожному з них потрібно перевезти громадським транспортом, кожному потрібно дати медичне обслуговування, дітям потрібно надати освіту. І за це все ми відповідальні і робимо все для того, щоб максимально швидко надавати ці послуги. Виклики достатньо багато, але владу оцінюють тим, як швидко, і вона може вирішувати ті складні завдання, які перед нею. От, пане Віталію, ще одне питання, по якому точно оцінюють владу, це я вам гарантую, і це теж закид на ваш бік постійний, що при вас влада дуже інертно, м'яко кажучи, бореться з різноманітними незаконними забудовами, або тими забудовами, особливо в центрі міста, які порушують якусь там висотність і так далі. Постійні скандали на цю тему. Я просто хочу зрозуміти, от що не вистачає місту для того, щоб раз і назавжди закрити питання, що хтось намагається в центрі міста, таких випадків дуже багато, знести якийсь будинок 19 століття і швиденько за одну ніч там побудувати якусь лайно, вибачте, по-іншому не скажеш. От що вам не вистачає, щоб це нарешті припинилося? Плюс, я повторюся, це один з головних закидів до вас. Можете, я думаю, ви самі бачите в соцмережах, це для вас не новина. Хочу ще раз підкреслити. Ми, як місто, залежимо від багатьох складових. Перша з них, я хочу, щоб ви звернули увагу, перша з них – історичні будівлі, які внесені в реєстр пам'яток, яких взагалі надбудовувати, будувати, зносити неможливо. Але багато цих будівель ще з 90-х років знаходяться в приватних руках. І вони, власники, нічого з ними не роблять, і вони руйнуються. Руйнуються під часом, руйнуються тому, що незалежно, тобто власники не вкладають гроші, і у нас нема юридичних механізмів для того, щоб змусити власника дотримуватись ключових принципів, для того, щоб вони дбали про ці будівлі, які є спадщиною, культурною спадщиною нашого міста. І вони руйнуються. Потім там іноді виникають пожежі, потім щось, хтось починає тихенько щось робити, потім ой, ось будинок там склався чи згорів і так далі. Тому ми чекаємо, такий законопроект в першому читанні пройшов ще в 19-му чи 18-му році і до сьогоднішнього дня він розглядається Верховною Радою, де міська влада може змусити, якщо він на належному стані не дотримується ключових принципів, чи забрати у безвідповідального власника ці будівлі. І власноруч їх відбудувати, реконструкцію зробити і так далі. Багато у нас нюансів, що стосується законодавства. Те, що стосується кожного будинку, який знаходиться в реєстрі пам'яток, вони недоторкані, і цього ми дотримуємося. Більш того, багато будівель, які не є в реєстрі, але тим не менш, вони по віку, там більше 100 років, я особисто дав завдання для того, щоб навіть якщо будинки не знаходяться в реєстрі, а їм біля 100 років, на яких робіт не повинно проводитись без засідання містобудівельної ради, де будуть розглядати можливість і проекти, які можуть презентувати ті інші забудовники, що стосується реконструкції цих будівель. Дійсно, все, що відбувається, ну, якщо ви їдете на автівки, на дорозі, все нормально, ніхто не звертає на цю увагу. Якщо тільки в яму попали, згадують постійно мера.
Тому ми робимо все для того, щоб і ям на дорогах не було, і щоб ні в якому разі, тому що все летить в мера, велика відповідальність. І я розумію, що і чітке зараз припинення забудови, щільної забудови міста. Ці питання ви не можете собі уявити, який великий тиск відбувається в цьому напрямку, але ми тримаємо і робимо все можливе від нас в рамках закону, ще раз хочу сказати, тому що ми обмежені, як чиновник, я обмежений не порушувати законів, але там у нас ще недолугість багатьох законів, про які тільки що казав, і нам потрібно більш активно також співпрацювати з Верховною Радою на цьому, в цьому напрямку, і чекаємо відповідних рішень для того, щоб нам допомогти. Більш того, таких відбувається багато речей. Наприклад, один з таких яскравих прикладів, коли ми хотіли, і я відстоював і громадський, як громадський діяч до того, як посаду гостінний двір, який на сьогоднішній день стоїть, руйнується, у громади його забрали. І він вже там і на метро вниз тече вода, тому що на метро там проходить під ним. І будівля руйнується, нічого не відбувається, тому що держава забрала. Дом Сікорського. От Сікорський, хочу ще раз нагадати, це та людина, яка перша в світі зробила апарат вертикального зльоту, гелікоптер. Його усадьба руйнується в жахливому стані. Ми воюємо і всі документи зібрали, і проштовхнути не можемо через Кабінет міністрів для того, щоб нам віддали на баланс громади, де ми вже готові відбудувати і цей будинок, зберегти його. Це культурна спадщина. І таких прикладів достатньо велика кількість. Може бути, ми не настільки гучно говоримо про ці речі, але ми також постійно нагадуємо центральній владі, беремо звернення, і тут залежить не тільки від нас, а також від багатьох інститутів. І це не отговорки. Я, до речі, тим, хто не знає, багато разів про це казав. Моя перша професія екскурсоводом, працював по місту Києву, знаю його історичну історію, берегу і роблю все, що від мене залежить, культурну, що стосується культурної спадщини. І наше завдання – зберегти ідентичність нашого міста. Це перше. І, по-друге, ключове завдання. Ми зараз вже прийняли чіткі регламенти. Вище 27 метрів центральної частини міста, в історичній частині міста ніяких забудов не повинно бути. Тобто крок за кроком ми такі речі робимо, але тим не менш ще багато завдань, які нам потрібно вирішити. Ну, якщо так, ну, коротко. Та просто, да, у нас не так багато часу, звісно, може нам багато про це питати. Ну, окей, я вас почув, добре. Я просто ще хочу встигнути з вами, так сказати, про політичну історію поговорити, бо, знову ж таки, це ще до метро було, але взагалі-то ви ж, коли їздили в Німеччину останній раз, ви такі досить гучні заяви зробили в німецькій пресі, які дуже добре розійшлися в західному медіа, про те, що в Україні згортається, по суті, демократія, що у нас будується автократія, що у нас переслідується місцеве самоврядування і так далі, тому подібне. Мені просто цікаво, скажімо так, як ви думаєте, тобто мені просто цікаво, щоб ви це повторили в тому сенсі, що ви думаєте з цього приводу, як голова, як мер і так далі. Тобто, чи дійсно у нас звертається місцеве самоврядування, те, що ви сказали, чи дійсно у нас президент намагається знищити там мерів і так далі. Чи це так? Вам є щось додати з цього приводу? Я переконаний, незважаючи на те, що навіть під час війни ми не повинні втратити демократичних здобутків України. Одна із ключових реформ, успішних реформ, була реформа децентралізації. На жаль, ми зараз останній час бачимо багато речей, які показують, що йде велика централізація. І, знаєте, з початку війни я постійно говорив про те, про єдність, і це запорука нашої перемоги. Єдність навколо України наших партнерів. Єдність внутрі країни – це вкрай важливо. Нам потрібно забути про політичні прапори, об'єднатися виключно під одним прапором – це прапор України. І, але відбувається негарний, неконструктивний процес, і ви тільки що про них говорили. А далі мовчати – це про це, значить, погоджуватись, якщо мовчати і не говорити.
Про те, що відбувається з місцевим самоврядуванням, є спроби обескроїти і впорядкувати центральну владу. Це не демократично. І про це казав і безкінечні кримінальні справи, які розсипаються в судах. Це системна робота задля зруйнування і в репутації місцевої влади. І це відбувається не тільки в Києві, і приклад Чернігова, і міста Ровно. До речі, зараз я можу сказати, що більше 100 громад в Україні позбавлені своїх очільників, і замість них поставлені військові адміністрації, які вже така вибудована вертикаль влади. В багатьох випадках це, ну, спроба централізувати. І я ще раз хочу сказати, навіть під час війни ми не повинні втратити демократичних здобутків, які у нас були. І наше завдання, не будемо забувати, ми боремось за те, щоб ми були частиною європейської родини. Ми стали європейською країною. І ключові європейські демократичні принципи ми повинні зберегти. А у вас є спілкування з президентом, з Єрмаком? Тобто, ну, умовно кажучи, ви можете взяти слухавку, позвонити і сказати: «Ей, що відбувається?» Я намагався багато разів, але стучати в закриті двері, можу сказати відверто, що спілкування з початку війни немає. На жаль, і це стосується не тільки Київського міського голови, це стосується взагалі самоврядування багатьох міських голів. Ну, я вас все одно не можу не спитати, які ваші, в певному сенсі, політичні плани. Чи плануєте ви знову пробувати йти на мера? Чи плануєте ви там Верховну Раду? Може, в президенти знову підете? Я вважаю недоречно зараз говорити про якісь політичні плани, тому що на сьогоднішній день у нас під великим питанням стоїть, нас стараються, намагаються зруйнувати нашу державність, зруйнувати країну, нашу країну. І Путін відверто каже, що Україна ніколи не була самостійною, Україна була частиною Російської імперії, яку він намагається відбудувати. І в цей момент, коли у нас стоїть питання виживання, питання нашого майбутнього, ще строїти плани, якісь політичні плани, я вже багато разів казав, що об'єднання, єднання всіх і навколо України наших партнерів, і в країні єднання всіх – це є запорука нашої перемоги. Це вкрай важливо. Вкрай важливо, і від цього залежить наша перемога. Тільки разом, тільки підтримуючи один одного. Ми підтримуємо інші міста, мери підтримують мерів, ми підтримуємо військових. Це такі, знаєте, це ми повинні шукати синергію в цьому напрямку. Якщо державний бюджет там не впорюються з цими викликами. Місцеве самоврядування допомагає всім, чим можемо. Я знаю багато випадків, не багато, їх тисячі, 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 коли виключно від допомоги місцевої влади, самоврядування забезпечувалось і з самого початку війни, як ми формували територіальну оборону, і на сьогоднішнього дня, коли підтримуємо наших військових, це повинно і далі продовжуватись, і ми повинні, підтримуючи один одного, допомагаючи один одному, рухатись до перемоги. І наше ключове завдання для того, щоб відновити мир, я переконаний в тому, що зараз напередодні свят і Різдва, і Нового року, кожен має бажання, от я зараз бачу, у вас ялинка стоїть. Угу. Кожен з дитинства загадує бажання. Я переконаний, що у кожного з нас, у кожного з українців є єдине бажання, яке нас також об'єднує – це відновлення миру, це перемога в тій війні, яку розв'язала Російська Федерація, Путін проти України для того, щоб нас знищити. І ті кроки, які він робить, руйнуючи інфраструктуру, вбиваючи мирних мешканців, це показує, що це тероризм, це геноцид. Путіну потрібна територія, Путіну потрібна Україна без нас, українців. І це питання виживання нас. І в тому сенсі, що раз хочу підкреслити, єдність – це вкрай важлива річ. На жаль, багато політиків це не розуміють. Ну, останнє питання. Чи не збираєтесь ви поїхати в лютому на бій пана Усіка? Все-таки я не міг вас не спитати про бокс, бо все-таки це ж, напевно, з ваших часів перший раз, коли українець може стати абсолютним чемпіоном всього-всього-всього. То чи поїдете?
У мене є зараз набагато більш завдань, які, від яких обов'язків, від яких залежить життя мільйонів українців. І дійсно, місто Київ показує приклад і іншим містам, і іншим регіонам, і стабільна ситуація в столиці залежить взагалі стабільна ситуація по всій країні. Я підтримую Сашка і роблю все для того, щоб ми всі тримаємо кулаки. Нам потрібні перемоги. Нам потрібні перемоги, навіть маленькі перемоги, навіть і в спорті, вони складаються в нашу одну велику перемогу. І ми всі тримаємо кулаки і сподіваємося, що цей вкрай важливий бій, який буде за звання абсолютного чемпіона мира світу, Сашко виграє, зробить для цього все, що від нього залежить. На жаль, я цей бій буду спостерігати по телевізору, але тримати кулаки на бою присутнім буде неправильно. Навіть на день, на два, на три кудись виїжджати, це нерозумно з мого боку. Що ж, дякую вам дуже за розмову. Бажаю вам успіху з метро, тому що це реально питання, яке дійсно зараз, повірте, це просто люди на кухнях обговорюють. Я думаю, ви в цьому не маєте жодних сумнівів. Тому дякую вам за розмову. Це був мер Києва Віталій Кличко. Залишайтесь з нами і залишайтесь телеканалом Київ.